Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію сьогодні. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита мав за честь виконати надважливу місію для України: виступити з промовою перед депутатами парламенту, урядом землі Бургенланд та іншими громадянами Республіки Австрія, котрі чули нас за межами цієї федеративної землі. Проінформував усіх про військові злочини та терор, який Росія щоденно вчиняє проти українського народу. Нині, як і за всі ці 134 дні, наш лідер. Президент України, верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський, військовослужбовці, Весь український народ героїчно та міцно бореться за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Подякував австрійським друзям та партнерам за допомогу у складний час і підтримку в питанні надання Україні статусу кандидата в ЄС, виступаючи з трибуни парламенту федеративної землі Бургерланд Республіки Австрія процитував слова президента Володимира Зеленського. «Ми Бажаємо залишатися такими, якими ми є. Тиранія повинна програти, щоб Європа могла залишитися такою, якою вона є, якою вона є зараз. Вільна, відкрита, об'єднана і здатна бути сильною в різноманітті. Ми вдячні за те, що Австрія захищає нашу свободу разом з нами. Дякуємо всім вам, дякуємо бургерланду, дякуємо Австрії. Слава Україні! Героям! Слава! Сказав на зустрічі очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита.